Добрий день, це канал Я і мої кози. Звати мене Люба. Ми з козами пасемося. Кози пасуться, малюк від мене далеко не відходить, но вже далі відходить, хоче за козами ходити більше. От вони як розходяться, пасуться по лісі, він до них ближче підходить. От, ну, в мене є чорний один малий, він з ним б'ється весь час. Хоча знаю, що вже не можна, що може набрати від мене за те, но все одно старається. Ну, я не дуже переживаю, бо вони безрогі, йому такого вреда не зроблять, а він таки рогатий, дає здачу. Оце таке діло. Мої козеньки пасуться по деревах. От, це тут ходить мій малючок. Маленький. От. Любить він на дереві пастися. На траві не дуже він пасеться, але на деревах файно пасеться, на гиляках. Оце таке діло. Ну, нічого, навчиться. А в мене відповідь на коментар. Він не один. І дзвонили, питали пару раз мене. І я все, що зніму, відео, воно мені не сподобається. То те забула сказати. І ніяк не можу я дати всю відповідь. То вже дивлюся, дуже велике відео вийшло. Треба перезняти. І все весь час не слава Богу. Все весь час не так. Як ті приказці. Ну ладно, приказки казати не буду. А то знову мені напишуть який коментар, що я яка нефайно говорю, чи там ще що-небудь. То нефайно їсти готовлю. Там, де я голубці показувала, написала мені одна. Намішала як козам. Фу, яка гадость. Ну, я їй відписала, що хай зніме відео, покаже мені, як правильно робити голубці, як мішати, якщо вона така господиня знає. От. Ну, я буду так казати, як є я за себе. Я показую, як я мішаю. Ви вмієте краще, мішайте краще. Я ніц не маю. Маєте можливість, можете зняти відео, вкиньте мені силку, я подивлюся, навчуся по-вашому. Якщо ви вмієте дуже гарно робити. І якщо я посчитаю те за потрібне, що то гарно. Оце таке діло. Ну, менше з тим. А приказка, кому буде інтересно, напишете, то я вам напишу відповіді на коментаря. Кози мої ходять, пасуться. От. А ми будемо балакати, як запустити правильно козу. Так, кози запускаються по-різному. Є різні кози, сам перед почнемо. Є такі кози, що ще не покрилися, а вже запустилися. Є такі кози, що тільки покрилися, тільки вона почула, що вона вже кітна, все, вона вже запустилася за пару днів. І такі є кози. От, є кози такі, що половина строку, вони самі запускаються. Це дуже хороші кози. От, ну, в мене таких нема. Перших три категорії в мене нема. А четверта категорія – це в мене, котрі дуже тяжко запускаються. От, ті, що самі запускаються, там з ними проблем нема. Не треба дивитися ні за вімням, ні за чим. От, в мене моя крива, якщо вона носить більше троє і більше козенят, то в 3,5 місяці вона запускається сама. Це без проблем. Буквально за 3 дні вона перестає доїтися. Оце хорошо. Ну, це тільки тоді, коли вона носить троє і більше козенят. Ну, якщо вона носить двоє, їй так само тяжко запустити, як тих остальних. Хоча в мене ті там чи Аська, чи Біла, котра носить більше навіть троє, троє козенят, все одно їх тяжко запустити. Малюк, а ну не битися! От, все одно їх запустити тяжко. Оце таке діло. Так що, ой, як сказати, щоб запустити козу, ой, треба встати з мого пеньочка. Так добре сидіти. О, ти вже прибіг до мене, все. Що, вже билися? А, прийшла Біла до тебе. Ти, кицька, ти вже до нього з рогами лізла, він же бігом прибіг, тільки її побачиш, що вона з рогами підходить до нього, а він же бігом тікає до мене. Ота о, вредіна мала.
Тільки вона підходить до мене, вже бьом тікає до мене. Так, малюк, не плутайся по під ноги, бо я перечеплюся і впаду. Оце мій малючок. Ото таке діло. Я буду розказувати, як я запускаю свої кози. Я рахую, що ті, що кози саме тягше запустити їх, за ними більше треба уваги, більше дивитися, щоб вам вийшло все хорошо. Так, десь ми тут осядемо, гелячки тут є. О, є пеньочок. І ми сядемо на пеньочок, тікай малий. Тікай, Любка, сяде на пеньочок. О, сіли і будемо кози пасли. Кози пасуться, мої красуньки. А тако по жопі. Га? Ти, мавпа чорна. А то бішкетик, ото тільки він то його б'ється, то й так не б'ється з ним. А ото там той. О, вредіна. Да, малюк? Б'єтеся обидва. Весь час. Ну не трися ж до мене, ти ж мене спинка зіпхнеш. Вже б наглів. От. Візьмо то пенюх, то листочок. Ну ладно, менше з тим. Ой, свої кози, коли я на два рази переводжу. Ой, затулила екран. Вони пасуться. Як вони вже дають по літрі молока, я переводжу на два. Переводжу на два, дою. Ну, я на два рази переводжу десь коло 2 місяців, як вони вже кітні. Переводжу на два рази. От, до 3 місяців, считати там без тижня, без пару днів, я дою 2 рази, тоді переводжу їх на раз. Да, дивлюся, якщо дивитися, треба обов'язково за вівням. Якщо вівня дуже багато набирається і ви раз на раз перевели, значить заберіть майже всі сочні корма, якщо ви хочете запустити таку козу. От, бо якщо вона з тими сочними кормами молока не збавляє, то її дуже тяжко буде перевести. Оце мій малюк. Це мої козли. Сіра моя пасеться, за нею чорний. Мої кози. Якщо вона молока ще дає багато, і ви її на раз переведете, і їй вийде яких 2 літри молока носити в вімні, то їй буде тяжко, буде вімня пекти, бо вімня вже почало зменшуватися, вімня не буде молоко влізати, їй буде тяжко. Так що треба прибрати сочні корма, зменшити дерть там чи зерно, щоб вона зменшила молоко. Бо якщо вони тако ходять пастися ще не за линину, так як от мене пасуться, і не зменшити сочних кормів, то вони будуть вам, ну як для них буде затяжко на вімня, щоб часом не вкинувся мастіт. От вже як ви зменшили, вона зменшила молоко, дивиться, що вже можна, що вона десь дає врано і вечір по пів літри вам молока, от 2 рази ви доїте, переводити її тоді на раз. Перевели на раз, от, і зо 2 неділі подоїли раз, одну і ту саму пору, а тоді я починаю путати дойки. Можу врано і вечір видоїти, на другий день можу зовсім не видоїти, дивлюся по вімні. Можу губіт, можу врано видоїти, отак, щоб вони не ставали вас на один і той самий час, щоб вони не знали, що то таке, що не могли додути, як ти казав, як то кажуть, по тому, що, як сказати правильно, що вже пора доїти, бо в мене оця біла, що от є, якщо її один і той самий час доїти, ви її не запустите, навіть заберете сочні корма. Вона стає на постійний надій. В неї літра 100, літра 150 получається раз в день, якщо вона кожен день одну і ту саму пору доїться, і ви її не запустите. Щоб навіть ці сочні корма забрали, вона все одно буде давати ту свою мірку. Все. А якщо починаю її дойки путати, її запутувати з тим доєнням, і вона тоді... Малиш! Малюк! А ну не бийся! Ти такий вредний, ти перший вже до неї починаєш лізти. Я ж його весь час гонити не буду, він і тобі здачу дасть.
розборки йдуть. Він же ж таки старший тебе. Козли в мене як б'ються. Мусять же ж вони колись побитися, котроїсь над котрої, над котрим взяти верх. Ну, думаю, той рогатий лучше дасть при чуханки. Козячі бої. А тако по жопі. Ану. Малюк, а по жопі буду бити. Я добре дам. Ану вас до вані. Наб'єтеся, надоїсть, тоді підете. Все одно рано чи пізно ви те будете робити. От, путаєте дойки, і тоді до 4 місяців ви повинні запустити козу повністю. Щоб 4 місяці осталося, ну, ви подоїли, а останній місяць, п'ятий, щоб ви вже запустили повністю козу. От як ви її запустили вже, вона тоді одихає. І якщо ви кажете козі, що я вже тебе нині останній раз дою, що вже запустили, ну, не знаю, чи ви так кажете, мене вчили, що треба козі сказати, що ви вже останній раз її доїте. От тоді ви. Ти чу? Ну, то що то таке має бути? А тако, о! Біжи, біжи туди до неї, моя, вона тобі зараз дасть причуханки. То треба старатися видоїти козу в неділю зранку. Чому? Пояснюю. Якщо ви хочете, звісно, щоб ваші кози котилися вдень. От, то треба в неділю зранку останній раз видоїти козу. Так мене вчили. І тоді коза буде котитися у вас весь час в день. Якщо ви її в неділю зранку запустили, ну от перестали доїти, то тоді ви вже її сказали, і все, в неділю видоїли, і все. І вона тоді вам в неділю буде, те, не в неділю, а в день буде мати козенята. Не вночі, а в день. Я теж з того сміялася, як мені сказали. Колись ще як я корови тримала, була бабця така старенька в мене. От та, що мені показує, як сметану закривати, як яйця закривати. От і вона до мене каже. Я до неї кажу, кав баб, ну що таке, кав? У вас корова весь час день має теля. А моя? Кав, весь час вночі. Що ж то таке, кав? Як не одна, то друга, ну весь час тільки вночі. А вона каже, а коли ж ти її останній раз доїш? Коли попало, коли видоїла, тоді видоїла, сказала, та й все. А каже, треба останній раз доїти в неділю зранку. Кажу, і що воно дасть? Буде корова в день телитися. Ну, я посміялася з того. Але вона каже до мене, то те. Ти каже, попробуй одну в неділю запусти, а другу серед тижня. Там, коли там тобі вийде. І тоді подивитися, чи так воно буде, чи ні. Ну і правда, ту, що я запустила в неділю останній раз, видоїла її, сказала, що останній раз, вона привела мені в день теля. А ту, що я запустила серед тижня, вона мала мені знову вночі теля. Оце таке діло. І відтоді я ще корови тримала, запускала я тільки-тільки в неділю. І тепер кози так само. Так що, такий вам така підказка. Хочете, пробуйте, перевіряйте, чи так, чи ні. Ну, відколи я кози тримаю, в мене ще кози вночі не котилися. Є, що сходяться з ночі на козенята, дивлюся, що вона там починає тлумитися. Но врано родить. І ото таке діло. Оце такі байки. Так що, дивиться за тим, щоби кози було вім'я м'ягеньке, щоб воно не набиралося, путаєте дойки. От, забираєте сочні корма, якщо то треба. Ставите тільки, щоб трошечки було, щоб желудок не забув за них. Бо в мене кози, якщо я на місяць запускаю, вони їдять і далі прекрасно, щоб вони встигли відновитися. Да, якщо ви запускаєте на 3 місяці, то ви можете менше давати сочних кормів, менше зерна і менше всього, щоб вона встигла ну, відчуняти, як то кажуть. Ну, ти обше обнаглів, да?
подивіться, людочки, прийшов, щоб я її очухала. Бачите? Лоба чухав до того, а до мене прийшов, щоб я чухала. Ну кажи, хай він тебе чухає. Вредіна мала. Геть, ти дивись, який спритний. А як я казала не битися, то ти мене не чув, да? От. Ото такі анекдотики. Так, вроді би я все розказала. Сам перед треба дивитися за козою. Ну, я свої кози запускаю на місяць, саме більше півтора. От. А ви як хочете. Я запускаю через те на місяць, що вони, якщо я їх на більше запущу, от, більше як на півтора місяця, в них дуже вім'я пухне, дуже набирається молока багато. І козів тоді паршиво, як той казав, для кози. Ну, я то не дуже страдаю, бо я дою наперед кози свої, якщо вони наливають сильно вім'я. От, але не хотілося, бо я хочу, щоб козенята молозиво свіже попили. Але якщо приходиться, я дою наперед, я ніколи кози не мучу. Я подоїла наперед, молозиво зіляла в бутилки, заморозила, та й все, порядок. Тоді є козенята, тоді їх беру, розморожую молозиво і напуваю козенят. Те, що там кажуть, що кози не можна наперед доїти, не знаю, хто такий міф придумав. І корови доїла наперед, що казали, не можна. І козів доїла наперед, що ти прийшла. Я не маю нічого. Іди пасися. Не маю, я не брала нічого нині. Тікай. Тікай, мала, тікай. От. Оце таке діло. Так що треба, я дою. Зазвичай я всі первістки дою наперед. Не знаю, як того року ти його дві, що от вкупі стоять, як вони будуть, бо вони ще доються до тієї пори. Вже от по місяці вікітні, і вони ще дояться і навіть не думають збавляти молоко. Я не знаю. Я вже їм врізала сочні корма геть, тільки по жменці даю, і вони все одно дояться. Хоч ти що хочеш їм кажи. Оце таке діло. Ото такі байки в нас, ото такі анекдоти. А ті первістки, що весь час були, весь час я наперед доїла, коли на дві неділі навіть хуче починаю доїти, коли на тиждень. От, а коли тільки пару днів, ну, як виходить в залежності, як вони значать на вім'я. Що, бамбули, хочете, щоб я перейшла, да? Давайте, стану я вже стопеньочка, перейдемо ми далі. О, ото такі справи, так що дивіться, пробуйте, запускайте. Ну, козу обов'язково треба запустити через те, щоб вона одихнула, відновила організм свій, щоб вона стала вам, як ти казав, здоровою, щоб мала багато молока давати. От з чого, то коза мусить обов'язково віддихнути, бо і козенята тоді здоровші, і коза веселіша більше дасть вам надоїв. Коротше кажучи, запускати козу обов'язково, щоб вона раз в рік одихнула хоча би місяць часу. От. А так, як вам виходить? Так що вам бажаю удачі, всього самого найкращого і самого прекрасного. Хай гарно кози вам запускаються, гарно дояться, без проблем котяться тільки в день, от, щоб ночкою спали, одихали. І всього вам самого-самого прекрасного. О, я знайшла ту яму. Що Наталка казала, мамо, там така велика яма є. А що тут в ямі було, то я не знаю. Ну, коротше кажучи, дивіться, яка яма велика. В лісі. Хто її тут що зробив, на щось копав? Чи хтось тут яке залізяча ховав, глядів, чи що? Не знаю. Якийсь такий інтересний гриб є. Не знаю, чи видно буде. Оце во-во-во такий. Йо, не знаю, що це за гриб. Якісь морди догори задерти. От. Оце ото такі байки. Так що, до зустрічі в слідуючому відео. Які будуть питання, задавайте.
Всім з радістю відповім. Я розказала, як я запускаю свої кози. А ви дивіться, як вам виходить, так ви запускаєте, наскільки часу. І як вам лучше. Так що до зустрічі, па-па, па-па.